Прощання із заслуженим художником України Михайлом Андрійчуком відбулося у дворику Хмельницького обласного відділення Спілки художників України. В останню путь провести в митця прийшли його родичі, друзі та колеги. У 2001 році організували ми кафедру дизайну, і я його запросила на роботу. І він почав свою трудову діяльність в університеті якраз з 2001 року з першими студентами. Це така людина, яку не забудеш ніколи, бо він завжди і допомагав, і студентами був такий дуже порядний. Студенти за ним ходили як стайкою. У Михайла Емельяновича було дуже надзвичайно багато проєктів, починаючи від скульптурних, всі ми знаємо барона Мюнхгаузена, який у подвір'ї будинку, де він мешкав, стоїть, і до тих самих ілюстрацій книжкових, де він як графік реалізувався досить і, скажімо, в минулому столітті, і в цьому столітті. Ну, а як працівник музею можу сказати, що в дійсності він, його спадщина залишиться в музеях. Він з задоволенням приходив на виставки, виїжджав на виставки і після виставок дарував свої роботи. Ми з ним були не тільки працювали разом в майстерні, ми були дуже в гарних стосунках. І я хотів би сказати, що це втрата, то, що він відійшов від нас, це втрата для всієї України. Тому що це художник був, я би сказав, такого всеукраїнського значення. Він дуже талановитий, дуже здібний. І він як людина дуже порядний був. І він був прикладом для багатьох художників. Дуже талановитий і добродушний, щирий, прекрасний художник. І все життя, вже будучи 90 років, за 90, а він бігав, працював. Дуже любив колектив і друзів. Мав багато друзів і мав дуже-дуже велику повагу від колективу. Як художник, він всесторонньо дуже розвинутий, він і графік, і живописець, як переліст, і будь-яку тему він піднімав, тримав висоту чи рівень як людини, як художника, як митця і, як можна сказати, такого державного такого діяча. Ви знаєте, за ці три дні я відчула себе вкотре сиротою, тому що він був з одного року, як і мій тато. Звання народного художника він отримав від людей. І його твори зберігаються не тільки в Україні, але й далеко за кордоном. Кілька виставок його було в Нідерландах. Я хочу сказати, що навіть в Національній галереї Великобританії є роботи Михайла Емельяновича. Розумієте, це честь для України, але якось цього не зуміли вчасно побачити і зрозуміти. Але його пам'ятаємо ми. Пам'ять про митця у Хмельницькому обласному художньому музеї 12 листопада відбудеться відкриття персональної виставки Михайла Андрійчука. Леся Боровець, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.